Соня Сотник, ведуча Радіо Рокс, ініціатор дуже популярних концертів, які називаються «На шапку». Більше 40 концертів за цей сезон. Ми зібрали 1 863 000. Ого. В чому сенс взагалі цих концертів? Ми розуміємо, що держава – це ми, коли твоя країна в небезпеці, коли твої друзі в небезпеці, коли твої рідні в небезпеці. Ти маєш щось зробити. Найпростіший спосіб – це, якщо у тебе є гроші, долучитися грошима. Бути причетним до того, що ти сьогодні реально врятував життя. Тут люди. Завтра о 19:00 на НТН.